Так, добрий день, з вами Мазур Ярік. Сьогодні я вам покажу такий проект, як моя тепличка, що в мене є. І зятьок мій захотів таку поставити. Молодець, має мозок. Руки теж самі роблять з братом, вони вдвох. Зараз покажу, що вони зробили. От такий син зробив ще раніше, Ярік Мазур настоящий. Зробив сам такого трубогнова. Ми поставили таких 4 теплички. Зараз покажу, яку він робить. Розміри з того, які в тебе. Двадцять п'ятка. Такий профіль. Бачите, такий профіль. Ну то балаган. Підвісного тут такого не буде. Якщо підвісне робити, треба всередині ставити. Я так думаю, на 3-4 ряда пішло би в гірок, але ставити все одно підпорки, тому що головне, щоб не було, я так кажу, він непоганий балаган на 4 роки, але в нас був ураган дуже сильний, який натворив діло по півдні України, я маю в виду, у нас в області, це 2 роки назад, червні місяці, 4 червня, пам'ятаю той день, що погнуло, просто зверху лило, як з відра, і дуже сильний був вітер, ну ураган, гнуло і не такі. Брав він метал такий брав, він і 6-метровий, він взяв 225 метрів, тут дуга, він напополам, от бачите, є арка. 6,3 доварував, 9 метрів робив і поставив отакі, на кінці п'ятаки, добре втрамбував і вийшли отака тепличка. Але ще будуть бука, звичайно, з одної сторони, з другої, верх вже йде, бачите, трохи менше, там двоєчка, певно, може менше, полтора, просто соєднення, щоб було наверх кріплення, і по боках він буде так само давати. Вийде тут 6 метрів ширини, 50 довжини, 3 соточки на 3 соточки, розчитано на перші, це на редиску, розчитано, ну, хто що може, але перша це редиска. Я садив картоплю, подивимося, що він буде на перший рік, він подивиться. Після цього можна садити, що хочете, кабачок, перець, щоб ранній був на червень місяць, це в шеру саду мати. От такий він, от так робить, ну самі роблять, хлопці роблять самі. Молодці вони, кажу, непогано, самі розмірили, між до 2 метри. Раз, два. 2 метри тут, да? 2 метри він зробив, щоб було, ми трошки більше зробили, а він 2 метри, молодець. Сьогодні я їм купив пленка на цю тепличку, вийшла в нас 280 гривнів, це 9 на 50, 1,2 товщина. На 4-3 роки вистачає, вполне, можна і більше може бути простояти. Головне, кажу, щоб не було вітрів. Буде вона вклеюватися, все буде робитися по боках. Це загорниться, натягнеться, окріпиться і буде тепличка. Профіль брали у нас в Каланчаку. 40 гривень в метр. Взяв 100 метрів, а потім замовив ще. Вони вже приїхали, 45 гривень. Ну, хотіли хлопця накрутити, звичайно, 45. Ну, це є трохи, це 225 метрів взяли. Ну, привезли додому з Каланчака. Якби брати в купанях, це ще за доставку, мабуть, ще би більше вийшло. А так, ну, хоч так. Кажу, буде він клапана, це все сам робити, двері. Така тепличка, якщо чесно, самому, якщо взяти там десь до 10 за метал, може більше 15, 16, 17 тисяч ще на все остальне. Це вона одна. Ну, вона, якщо в копійку вложив, вона себе оправдає, звичайно, можна до теперішнього часу ту саму редиску, молода капуста, отлічно я одного року садив у вересні місяці і убирав по 20 гривень, 18 уходила. Хоч з того куска, ну, копійка добра, кажу, перше все раннє ціниться, ну і
пізніше теж все ціниться. Прикриваю трохи курточкою, тому що вітер сильний. Зараз ще покажу пленку. От я взяв таку пленку сьогодні на купанях. Пишеться, все описується. Це така пленка якраз 380 гривень. Виробник. Так, собачка така гарна, бачите. Ай, хороші, гляньте. Без хвости. Ай, хороші. Ну що, прийшов, да? Ай. Молодець, молодець. Ширина, так, 4. Тут вдвойне, товщина 1-2. Довжина. 50. П'ятого, десятого, двадцятого. В разі реклами без збірки претензії не приймаються. Треба оце тримати. Оцю плівку саму. Саме це треба тримати. Друге, якісь з боку дефекти, можна здати її назад. Ще прийшов сюди. Хоче далі робити. Тут хватає городу. Бачите, городи у нас великі. Навіть якщо сусіди не займаються, можна і брати сусідів. Тут у нього 40 соток. І ще в сусіда, мабуть, 40. Ну, є де розгинутися. Розігнатися є де. Садив перець цього року. Перець не дуже пішов. А так, думаю, подивимося, що буде садити. На цьому я закінчую своє таке відео. Кому інтересно, пишіть в описанні, в коментарях, кажу, я покажу. Оце зробили, кажу, ще раз, все ми вже і в нас і беруть, ми даємо людям, хто робить маточник, крути труби, гне. Ну, на трубу дюйм потягне, мабуть. Не пробували ми, якщо чесно, на крупнішу, а так отлично. Зараз наставили і воно виганяє дуже добре. Дуже добре виганяє. Тут така плита желізна, нікуди вона не перевертається. І такі дуги вискакують. Буквально вчора вечором привіз. Вчора вечором він привіз метал половину. Половину було. І сьогодні, бачите, вчора ще й накрутив. І сьогодні вже поставив. Людина, яка хоче щось думає, щось хоче, вона буде робити, буде і мати. А хто не думає, самі знаєте, хто не хоче, той буде працювати, звичайно, одним днем, як кажуть, жити. Я маю йду про таких, що ніхто не береться до такої роботи. Хоч вона вже стала не дуже, як то кажуть, вигодна, але все одно. Всі бувайте здорові. З наступаючим ще раз. Відео виложу завтра. Всім добра.